сьогодні хлопці вийшли з бажанням, всі хотіли перемогти, і ми доказали, що ми сюди приїхали тільки за перемогою. Не тільки білосині починають, забивають і виграють, а ще й Надольський забиває, білосині після цього забивають і виграють. Та річ не в тому, я забуваю чи інші. В першу чергу, як нам тренер показує, що головне бути командою. Якщо ми будемо командою, то нам не буде рівних. Не кожен сам за себе, а якщо будемо грати командою, то все буде у нас чудово. Ну так зі сторони видається, що твій перший гол, він все ж таки був ключовим моментом, тому що після цього саме Карпати посипалися. От твоя думка. Ну завжди перший гол якось допомагає нашій команді. Суперник якось відкривається, нам стає краще грати, більше вільних зон і більше моментів у нас виникає після першого голу, як ми забуваємо. От така от, можна сказати, в кавичках, непристойна результативність в першому таймі. З чим вона пов'язана? От... Ну, в першу чергу, з бажанням команди. Команда вийшла заряджена тільки на перемогу. І голи довели, що ми хочемо перемагати і довести, що ми кращі в нашому році. Стратегії ніякої немає. Нам кажуть, що треба виходити на кожну гру, як на фінали. Треба кожну хвилину, кожну секунду доводити, що ми найкращі в цій країні і грою, і бажанням, і результатом. Багато гравців з вашої команди вже мають досвід виступів у Ю-19. Чи допомагає цей досвід тут? Як ти відчуваєш? Ну, звичайно, допомагає. В Ю-19 там все більш швидше. Хлопці ну, вже грають на дорослому рівні. Швидкість, боротьба на більш якісному рівні. Це допомагає в академії якось. Ну, може, допомагає швидше приймати рішення. Більше дають час подумати, більше моментів, і це нам допомагає.